Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні до огляду, такому швидкий огляд буде. Якби для мене це, звісно, шок. Ось такі дві ляльки були знайдені на горищі. Запаковані, тобто стан їх просто ідеальний, ну, непоганий. Ось, і виставив їх на аукціоні Violeti. Скріншоти я вставлю з продажем по цьому даних ляльках. Ось такі ось на ляльки з підйобниками, з трусиками, все як положено, все є. От такі ось у нас коси, прошиті вроді би. Такі ось чердачні, як сахран, трохи пилюці, чи не чистий, бо я в них не. Ось такі ось у нас кожені червички червоненькі. Ця лялька трохи попроще. Ось і очки в нас закриваються. Ось. Що по даним лялькам? Що я хочу, в принципі, і хотів вам показати, в принципі, більш по них нема чого показувати. Ви все самі бачите. Ляльки доволі такі великі. Скільки їх все-таки продали? Оця лялька була продана за 5 тисяч, ця за 2 тисячі. Для мене, звісно, ціна була шокова. Я просто не уявляв, що за стільки можна було продати їх. Виставив їх я від 1 гривні, продались вони по такій ось ціні. Ось. Чесно говоря, для мене був невеликий шок. Ось. Що мене ляки зараз коштують. Зараз їх пакую, відправляю Київ до нового власника. Ось. На цьому відео, мабуть, завершимо. Ще раз, три ляки. Очі відкриваються, да? Бачите, очі відкриваються, очі закриваються. Бачите, по-моєму, вони обидві на нитці. Не знаю, не буду їх. По-моєму, вони внутрі на різинці, не знаю. Ну, ось такі ось дві ляльки. До вашої уваги на моєму YouTube каналі. Продані з аукціону Violeti. Скріншоти на дані продажі вам покажу. Ось, якщо не вірите. Ну, мабуть, на цьому все. Всім дякую за увагу. Хто підписався, підписуємося. Буду показувати, що ж було продано. Також покажу вам сундук, який теж продавався, скріншот. От, сундука і глечик. Тоже скріншот, скільки продався. І також буде скріншот на вилку. Титанову. Кстати, хто не знав, були в радянські часи такі вилки. Дуже легка вилка. Шкода, я на неї не встиг зняти. Ну, знімав відео, воно десь не зберіглося. Ось так же саме з глечика не зберіглося. Зберіглося тільки, як я упаковую глечик. Ось. На цьому наше коротке відео завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.